Ми не часто замислюємось, наскільки це дивно, що голівудські зірки у фільмах розмовляють українською мовою. А ще менше знаємо про тих, хто робить так, щоб це було природно і органічно. Про акторів дубляжу. Вони як таємничі масони, про яких ніхто нічого не знає, але всі щось чули. Тому у цьому відео загін кіноманів підніме завісу таємничості і вже вдруге розповість, хто ж є голосами ваших улюблених героїв. Рушаймо! Перед тим, як я почну оповідати, варто зазначити, що всі ці люди, які будуть згадані у ролику, подарували свій голос велетенській просто кількості аудіовізуальних творів. А я в цьому відео розкажу лише про найцікавіші їхні роботи. І то не про всі, бо я деякі можу пропустити. Тому підказуйте в коментарях. Андрій Альохін. Цей дядько для багатьох може викликати різкий ефект ностальгії, тому будьте обережні. Пан Андрій в свій час озвучив все аніме, яке йшло на легендарному Куй Тебе, в тому числі і дуже популярного Наруто. А коли він перестав його озвучувати, багато хто перестав і дивитися аніме, бо для них пішла ціла епоха. Це логічно. Починаючи зверху, багато, мало, багато. Слухаюсь, бос! Джитсу перетворення! А для молодшої аудиторії Альохін може бути знайомий за милим сніговиком Олафом. Отже, ми рубаємо дерево, а потім прикрашаємо його мертвий стовбур свічками? Як гарно! Ну або ж планктоном в озвучці Губки Боба від 1+1. А хіба це не твоє житло? Взагалі сам Андрій каже, що він актор-універсал і немає якогось конкретного героя, за якого його всі люблять і знають. Ну я не знаю, що як конкретно за собою заманіпулізував. Був я і Жераром Депардьє, був я і Джонні Деппом, був я і кучей французьких актерів. Знаєте, существує множество студій, і от на каких-то студіях до сих пор мене юзають в основному як молодіжний голосок. Якщо на мене не смотреть, і коли говорять: «Тату, ходімо сьогодні в театр!» Ну, це вже якийсь мальчик. На каких-то студіях я стопроцентний дедушка. Ні, звісно, я не піду з тобою. От в, чому діло. Я озвучував кучу документальних фільмів. Полярна сова побачила здобич. Цікаво, що зараз він проживає в Парижі, тому часто озвучує франкомовних героїв, бо має ледь помітний французький акцент. Також він має свій власний YouTube-канал, де, на жаль, не показує, як озвучує фільми, але зате готує смачні страви і спілкується там переважно українською. Моє гасло – їсти краще менше, але дорожче. А не так, як ми звикли, що багато їдеш. Ну, але не без гріха. 100 грам сахара, 200 грам води. Відповідаючи на запитання, як потрапити в дубляж, яке дуже цікавить велику частину аудиторії мого каналу, розповідає, що це доволі закрита каста. Постоянно нужны новые голоса в дубляж, потому что актеров дубляжа на самом деле немного. Это закрытая каста, очень закрытая. Попасть туда практически невозможно. Одна молодая актриса мне бегала за мной очень долго и говорила: «Андрюша, как можно, подскажите, как можно попасть, как можно...» Мне надоело, и я ей говорю: «Деточка, понимаете, в чем дело? Нас немного, и количество всегда одинаковое. Нужно, чтобы кто-то умер. И вот когда умрет какая-то актриса дубляжа, нужно успеть проскочить в этот момент и заскочить в наше общество». Ну и до того всего Андрей має свой власний письменницький блог. Тобто людина талановита справді у багатьох речах. Якщо маєте бажання, зайдіть до нього на Facebook. Андрій дуже цікаво пише про політику, і я погоджуюсь з ним в багатьох речах. Дмитро Завадський. Актор театру імені Івана Франка. З 2017 року заслужений артист України. В дубляжі працює аж з 1996 року, тобто довше, ніж я існую. І я впевнений, його голос ви одразу впізнаєте. Так от, Дмитро Завадський озвучив силу вселенну персонажів і героїв. Ось лише поверхня цього. Улюбленець фанатів Джокер Гіта Леджера. Ні, я цього не хочу. Що я без тебе робитиму? Грабуватиму нещасних мафіозів? Ні, ні. Ми дві половинки. Ми. Колін Фаррелл з «Останніх джентльменів». Його звуть Блях. Пишеться як Бліах, але кому це впало? Так, Блях. Завели хлібоїзм. Бляха. Покемони. Хто рано встає, тому Бог дає. Цього разу Бог давав покемонів. Його звати Пікачу. Пікачу. Також це той самий лінивець із Зоотрополісу. Чим? Далі буде. Я можу допомогти. Я прошу вас перевірити номер. Вам. Я прошу вас перевірити. Сьогодні. А. Чуєш? Що? Чекайте. Василина.
Шрек в озвученні ICTV. Мабуть, треба було повідрубувати всьому силу голови, настромити на кілки, ножем повирізати селезінки і повипивати кров. Ну і, звісно, улюблений Джекі Чан з мультику «Пригоди Джекі Чана». Може, років за 6 іще побачимося? Вибач, я викличу таксі. Сноубординг без снігу зовсім не те. Про те, чи рахує свої ролі, Дмитро каже, що ні. Я не підраховую своїх ролей. Можу тільки сказати, що мультфільмів лише відпрацював кілька тисяч серій. Коли тільки починав дублювати та озвучувати, думав, що це тимчасово, лише трохи грошей підзароблю. А минув час, і я зрозумів, це ж окрема професія. А ось що розповідає про сам процес озвучення. Текст читаю з листа. Раніше сторінки лежали на пюпітрі, а зараз в основному читають з планшету та гортаючи його пальцем. На озвучці я зазвичай читаю текст, який бачу вперше, а на дубляжі режисер перед записом розповідає мені, про що фільм і що в ньому робить мій герой. Потім показує мені його першу фразу, а другу я вже маю відтворити сам. Режисер і звукорежисер перебувають під час запису за вікном і по мікрофону говорять, як і що треба зробити. Тепер оренда приміщень коштує дорого, тому потрібні актори-професіонали, які за найкоротший термін виконають роботу якнайкраще. Тут треба пояснити, що існує різниця між дубляжем і озвучкою. Дубляж – це коли голос українського актора повністю заміняє голос голівудського актора. І ми чуємо лише нашу версію. А озвучка – це коли ми чуємо голос голівудського актора і поверх нього накладений звук нашого актора, який просто читає переклад безвідносним тоном. Ось так виглядає озвучка на телебачення від пана Дмитра. Гаразд. Тоді навіщо ти переспала зі мною? Бо ти цього хотів. А ти ні? Не в цьому справа. Мабуть, ви впізнали і голос партнерки Дмитра. Це у нас Катерина Сергеєва. Теж впізнавана персона. Вона – тигриця з кунг-фу панди. Думалося, що майстер Огвей обере того, хто так і знає кунг-фу. Фіона із Шреку. Тихо. Тихо, може ти вже не той людожер, що був, та може це і непогано. Глорія з Мадагаскару. Дивись на мене, дивись на мене. Ну і звісно, з живих людей це Кемерон Діас. Гаразд, правда, попереджаю, я не вмію гарно говорити, тож я швиденько. Міла Куніс, про неї каже, що взагалі зробила з її прокуреного голосу набагато приємніший. Відкрию секрет. Доньки все життя стараються вгодити мамам. А мами все життя обсирають донечок. І так влаштований світ. Дженніфер Еністон. Я тут головна і я запевняю. Більше ніхто, ані краплі. Не зцибухнемо. Та Дженніфер Лопес. Правда ж гроші збуджують? Це Рамона. Можу прислати фото, щоб оживити пам'ять. Першою роботою в цій сфері у Катерини стала озвучка реклами, де вона зробила 86 дублів, але ніяк не могла виправити помилки. До речі, її голос ви часто можете чути саме в рекламі. Каже, що найважче озвучувати беземоційних акторок. Наприклад, як Рене Зелвегер. Мені було дуже важко дублювати, тому що в неї таке нерухоме там обличчя. І я ніяк не могла считати, що голосово в неї вкласти, щоб вона зажила. Але тяжко далася і гравітація, бо на монолозі зі Сандри Баллок про втрату доньки актриса розплакалась і не могла продовжувати роботу, допоки просто не почала називати рандомні слова, які її заспокоїли в стилі гастроном, хліб та ковбаса і так далі. Прийом! Я відокремлена! Не знаю, я не знаю, де я обертаюся, я не можу! Ну а стосовно Сандри, Катерина каже, що вона дуже швидко тараторить, і вони дуже багато часу витратили на те, щоб просто зійтись по довжині тексту. У нас там три речення, а вона з такою швидкістю, ну, грубо промовляє, півтора. І як це вкласти? Ми вже міняли слова, щоб це було дуже коротко, і щоб ми ж передали глядачеві зміст. Я спеціально дивилася в російській версії, думаю, боже, як вони впорались, бо ми там реально билися над деякими репліками. Вони просто, от проговорила актриса, вони просто вставили, там немає ні ліпсінгу. От ми боремося за ці за емоції, реакції. Ми робимо все, щоб ви в кінотеатрі навіть не думали, що вона говорить англійською. Ну і якщо не вірите, що це вона, то Катерина підтверджує. А давай я скажу кілька фраз, щоб люди потім, коли в кінотеатрі мене чули, ну хоча б розуміли, що це я була в ефірі. Привіт, як справи? Добре, у тебе? То, звісно, я в житті ось так не розмовляю, бо мій чоловік би, мабуть, не витримав. Джек Сінклер дзвонив вам після погрози. Що саме? Михайло Войчук, актор театру особистості. Також актор кіно. Бляха. Це ж мене тепер усе місто до гори дном перерив. Та диктор, якого знає кожна родина, в якої є телевізор. Насолоджуйся кавою, що смакує, як від бариста в кав'ярні. Кошеня – це теж дитя.
Йому необхідні ніжна турбота і особливе дитяче харчування. Але озвучка реклами – це не єдина впізнавана робота Михайла. Він – голос Ектора Хіменеса Браво та всього мастер-шефу. Це мастер-шеф-професіонали. Олено, презентуйте ваші страви. Фіолетові, Руслане, розкажіть, як ви плануєте об'єднати лазанью з тартом? Із менш впізнаваних робіт – це диктор в мультику Чіп і Дейл. Чіп і Дейл, бурундуки-рятівники. Заєць заліси в країні чудес. До білої королеви, їй буде безпечніше. Ложечка. Батько Райлі в думками на виворіт. А, ну, Райлі, як там у школі? Та багато інших мультиків. До того ж, Михайло озвучує і ютуб-ролики каналу «Цікава наука». Із 7 мільярдів людей на Землі приблизно в 6 мільярдів є мобільний телефон. Це шокує, бо лише 4,5 мільярди мають доступ до нормального туалету. До речі, підпишіться на них, вони чудесні просто речі роблять. Ну і звісно, таким голосом гріх не озвучувати книги, іноді навіть на волонтерських засадах. А в цю професію він потрапив через радіо. Там потрошку почав озвучувати реклами, про які я вже згадував. І тоді вже почались запрошення подублювати і кіногероїв. Каже, що реклами – це не так легко, як здається. Ну і звісно, голос пана Михайла – це саме той голос, який ви чули на початку цього відео, за що йому величезне дякую. А також зараз він вам, спеціально для підписників Загону кіноманів, розкаже, що для нього найскладніше дубляжі і як туди зрештою потрапити для всіх, хто про це мріє. Вітаю глядачів каналу Загін кіноманів. Автори відео попросили мене відповісти на деякі запитання, що я з задоволенням роблю. Мабуть, найскладніше – це правильно вловити характер того персонажа, який дублюєш. Зрозуміти в кожен момент, що він хоче, промовляючи той чи інший текст. Адже текст не так просто звучить у фільмі. Тобто є якась дія. Оцю дію вловити і зрозуміти. Власне, дія – це основа акторської професії. Оце, мабуть, найскладніше. А все інше – техніка, яку, до речі, треба досконало володіти. Ну і друге питання – як потрапити в дубляж? Я знаю, що це питання ставлять собі багато охочих. Ну, знаєте, я скажу, тут немає рецепту, який можна виписати і сказати, як це робиться. У кожного свій шлях. Що стосується мене, то цей шлях був еволюційний. Тобто спочатку я здобув акторську професію, а потім поступово прийшов в дубляж. І всім тим, хто прагне займатися дубляжем, хто хоче чути свій голос з вуст голівудських персонажів, я б радив здобути акторську професію, тому що це правильний шлях. Буває, звичайно, дива, можна вскочити у цю сферу, але це швидше виключення. Андрій Самінін – це відомий український серіальний та театральний актор. Але попри те і актор дубляжу, почав займатися ним ще у 1994 році, коли озвучував ТВ-серіал «Непокорений», бо акторської роботи бракувало і брався за все підряд. Потім був «Даллас», і аж після того Андрію дістався «Кіт у чоботях». Мені потрібні тільки чоботи. Мяу. Цікаво, що одного разу друг-режисер Андрія Самініна попросив привітати цим голосом його 5-річного сина з днем народження. Каже, що малюк був на 7-му небі від щастя. Але це далеко не все. Андрій є офіційним голосом Тома Круза. Коли ми відібрали акторів на фільм «Місія неможлива», сам Том Круз сказав, що він хоче послухати акторів. І ми надіслали голос Андрія Самініна. Він сказав: «Вау, це круто, це просто супер, мені дуже подобається». І він надіслав подяку за те, що ми обрали такий красивий голос для нього. Чого так довго? Я стрибаю з вікна! Синдикат існує. Це нація ізгоїв, яка вміє все, що й ми. Ну а про розкішний дубляж джентльменів вже навіть лінивий говорив. А Меттью МакКонахі там і в інших фільмах озвучив саме Андрій. Я йду. Куди ж цікаво? Спати? Срати? Гуляти? Не мороч мені ядра, мій час не гумовий. Ти вийдеш від ногами уперед, сраний шизовокий качкоїд! Стосовно процесу, сам актор каже таке. Цікаво зрозуміти, за рахунок чого цей артист намагався втілити конкретний образ, як створювалася роль. Адже він це робив завдяки не тільки зовнішнім даним, але й якимось внутрішнім мотиваціям. Я можу 100% повторити їх інтонації, ритм, фрази, але глядачеві відразу стане чутно, що я просто все передрав. Тому мені цікаво, як народився цей персонаж в цілому, яким його собі уявляв актор.
Тор, як до цього приходив? Злився, радів, був спантеличений. До того ж, ми робимо не просто озвучку з перекладом, ми робимо адаптацію для нашого глядача. А значить, наші жарти, наші зізнання в любові повинні звучати зі звичними нам інтонаціями. Весь цей процес неймовірно захопливий. Також Андрій Самінін намагався вбити Гаррі Поттера. Гаррі Поттер мертвий! Настав час визначитись, друзі мої. Домовлявся з Дормаму. Дормаму, я прийшов домовлятись. Дормаму, я прийшов домовлятись. Отака от ситуація. Є оця мить, і для нас вона триватиме нескінченно. Михайло Жонін. Жінки, тримайтеся. Його мають упізнати мільйони. Це голос султана Сулеймана із величного століття. Бачиш, Ібрагіме, ми таки досягли омріяного. Синку мій любий, як ти? Болить щось? Про нього він відгукується так. Він же як брат мій вже. Ну, я вже до нього так звик. Але серіал каже, що не дивився би. Таке йому не цікаво. А також Михайло – офіційний голос Джеймса Бонда. Бонд. Джеймс Бонд. Дуейна Скали Джонсона. Я качався 6 годин на день, без перерви, 20 років поспіль. Ну і його голосом звучить легендарний мем. Божевілля? Yes! Ні, це Спарта. Про озвучення цих акторів Михайло каже. Я люблю озвучувати Джерарда Батлера і Аль Пачино. Та й взагалі всіх крутих хлопців. Але озвучувати знаменитих, талановитих акторів – це велика відповідальність. Тут головне – не зіпсувати кіно. До речі, найскладніші для озвучення комедії. У них розмов більше, потрібно передавати і специфіку гумору, і тон актора. Але мені подобаються труднощі та їх подолання. А от Джеймса Бонда легко озвучувати. Він майже весь час мовчить. А з відомих мультиків Михайло дублював тигра у льодовиковому періоді. Пригніться, йдіть за мною. На вершині розколоту. На вас чекає засідка. Та голову сім'ї у суперсімейці. Чекайте. Якщо синдром змінив пароль доступу, як увійти в комп'ютер? Цікаво, що його дружина, Юлія Перенчук, теж акторка дубляжу. І вона озвучує, вгадайте кого, Роксолану. Тобто пара на екрані, пара і в житті. Лицарю, ти теж самотній. А як твоїй Гюрем далі жити? Сулеймане, твоя до них любов та віра не зніме повуди з очей. Юлія іноді навіть називає чоловіка Сулейманом. Сулейманом іноді можу назвати. Або смс-ку «Чекаю тебе, мій Сулейман». Та попри цю рокову жінку, Юлія озвучила купу фільмів та мультиків. Наприклад, Марія Гіл з «Месників». Відстежуємо супутники в обох півкулях, але поки що марно. Що це? Ворожі кораблі. Над Вакандою. Флатершай, поні з «My Little Pony». Ви усі такі молодці, ми повністю готові. Жозефіно, якщо ви вилетите зараз, ми будемо на місці одночасно. Есмеральда. Цікаво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. То ви в 10, а я одна? Що врятує циганку? Та Енн Геттевей, яка зіграла білу королеву. Свеча, крококоня. Копчені пальчики. Про Роксолану відгукується так. У мене 5 дітей, тобто я 5 разів народжувала. Кожні наступні пологи були простіше, але перші далися дуже важко. До цього я народжувала в декількох фільмах, але так жорстоко, як це було в Роксолані, ще не доводилося. А ще цікаво, що в суперсімейці вона теж озвучила дружину героя свого чоловіка. Отака любов на роботі. Ангар той самий, але де літаки? Літаком не встигнемо. Що швидше літака? Кирило Нікітенко. У цьому списку повинен був бути нарешті міцний бас. І ось це він. Кирило озвучує лише брутальних чуваків, таких як Семюел Джексон. Це життя. В житті таке буває. Ти, скотиняко! Тачка ти мені на всю цю маячню! Ти облажався, коли підстрелив мого тілоохоронця. Сільвестер Сталоне. Я не хочу битися з тобою. Я хочу, щоб ти врізав йому. Ну давай, вріж його. Я чекаю. Вріж, він же проситься. Або той же Ідріс Ельба. Ти не вистрелиш у мене. Вистрелити без активаційної мікросхеми з нього неможливо. Шкода. Склад, як ви бачите, не дитячий, але і робота складна. Якщо він тяжело дише, то тобі потрібно теж тяжело дишати. У мене був фільм, де я озвучував персонажа Ідріса Ельби, а «Гора між нами», «Гора між нами». І там сюжет о том, що двоє героїв терплять авіакатастрофу, падають в гори, де тяжело, тяжело там їм дишати. І от вони цілий фільм отак от дишать.
Ну, им-то хорошо, он подышал перед камерой 3 минуты, да, и все. А у нас дубляж длился 9 часов, и вот это вот постоянно. У нас было такое перенасыщение кислородом, что ощущение было, что ты действительно в горах. Також наші дублероби часом мусять ламати голову над потраплянням в губи герою. Тому іноді текст може кардинально змінюватись. І Голлівуд до цього ставиться абсолютно спокійно. У «Гранд-реванші» мені дуже понравилась уже последняя фінальна фраза, где у них бой состоялся с Де Ниро, этот Сталлоне, его герой, победил и все остальное. И вот они сходятся вместе, и там Де Ниро говорит, ну что, попробуем еще раз, там, в следующий раз. Сталлоне отвечает там в оригинале, я думаю, что не стоит. И я вижу, что у него в губах читаются, ну, матюки. Ага. Вот реально. Я говорю, давайте попробуем, но без матюка. И так оно в прокат и вышло, да ну его на. Давай еще разок. Та ну й вона. Ну і бонусом для молодшого покоління Кирило озвучив поліцейського в Зоотрополісі. Годі, годі! Сідайте вже. У моєму списку 3 пункти. Перше, пора помітити у цій кімнаті слона. Франсін. З ним народження. Буцька Катерина. Ще один доволі знайомий голос. Мабуть, найбільше із реклам. Ви, чоловіки, згадуєте про грибок, коли шкарпетки знімаєте. Також вона озвучила Пенні з теорії Великого вибуху. Привіт, я Пенні, буду вашою офіціанткою. Трініті з «Матриці» та жінку американського тата. Його вже 5 днів немає. І саме вона озвучує Ніколь Кідман. Хтось має це сказати і підняти цю тему. Про те, як потрапила в цю професію, Катерина згадує. Мені завжди подобалася ця професія. Я із захватом слухала мультфільми, фільми і знала і любила ці голоси. Потім, коли стала з ними працювати, це було як дотик до легенд, а потрапила в цю банду без знайомств через кастинг. Мабуть, багато з вас мріють про цей шлях Катерини, але це не така проста професія. Ось, наприклад, складність у тому, що якщо заходиш в проект, ти вже поміщений у певні рамки термінів і етерів, тому ти не можеш хворіти, адже голос одразу все видасть, їхати спонтанно кудись і повинен бути в межах досяжності, якщо терміново знадобишся. Просто не можна випадати з обойми. Потім в неї повернутися не завжди легко. Микола Боклан. Колишній актор театру «На лівому березі», заслужений артист України та молодший брат Станіслава Боклана теж, виявляється, є актором дубляжу. У його доробку можна знайти достатньо відомих вам ролей. З тих, що найбільш відомі, вам я назву мера Левогрива. Джуді, я маю за велику честь рекомендувати вас на службу в серце Зоотрополіса. Віслюка в озвучці від ICTV. Я не збагну, Шрек! Чого ти не утнув йому чогось людожерського? Задушив би, чи облучив фортету, чи перетер би кісточки на порох? Людожерські штучки! Майстер Носорог з панди кунг-фу. Це попередження. Ти не пасуєш до нашого кунг-фу. Іван Ванко з «Залізної людини 2». Ей, Тоні, як справи? Ти казав, подвоє частоту, більше енергії. Дуже дякую. А також князь Володимир з українського мультику «Викрадена принцеса». Міла, заміжжя – це не те, чого варто боятися. Я подбаю, щоб твій чоловік турбувався про тебе так само, як і я. Тетяна Зіновенко. Цю панянку можна теж знати за сіткомом «Коли ми вдома» на СТБ. А також можна знати за розкішним голосом, який вона демонструвала у «Пошуках Дорі». Ні, значить мої батьки у карантині, їх везуть у Клівленд. Коли я вже тут, мені треба до них, вони не знають, де я. У «Зоотрополісі». Ми знаємо, і ми таки щиро раді, проте нажахані. А також озвучила всі жіночі ролі для купи фільмів на телебаченні, зокрема і у «Бетмені» Нолана. Ви могли загинути. Принаймні, назвіть своє ім'я. Часто озвучувала і реклами для телебачення, як і багато інших акторів із цього списку. Якщо грабуватимемо судна, таке скажеш! Піратів оці бояться, і зв'язуватися з ними ніхто не схоче! Цікаво, що коли на другому курсі театрального інституту дівчина вперше потрапила на студію звукозапису, щоб спробувати свої сили у дикторському жанрі, мало не зомліла від почутого, як каже сама Тетяна. Купа дефектів мовлення і абсолютно не мій голос. Загалом посміялася і забула. Звідки тоді мені було знати, що через кілька років мене запросять працювати диктором на радіо «Голос Києва», що телебачення стане моєю другою домівкою, і що я буду озвучувати і дублювати фільми, мультики, реклами, шоу-програми, документалки на провідних студіях і телеканалах України, що з часом я зрозумію, яку ще дивовижну спеціальність я опанувала. Богдан Ступка, цей справді визначний актор для України, залишив для нас, окрім фільмів, в яких він знявся, також і свій голос, яким тепер говорять такі герої.
герої, як Шіфу із панди Кунг-Фу. День, коли ти вирішив стати воїном дракона, найгірший день мого життя. Такого злого, принизливого, болючого, страшного випадку. Ну все. Зі мною не траплялося. А також Білл Притоп Тернер, батько Віла Тернера із франшизи «Пірати Карибського моря». Знаєш, як грати? На що грають? На те, що ми тут маємо. На роки служби. А самого Віла озвучив син Богдана Сільвестровича Остап Ступка, який теж часто погоджується поговорити замість когось. Найвідоміші його роботи – це блискавка Маквін. Сирник, домовлялись як? Я дорогу закінчую і вільний. Так було, правда? Ну, щось типу якось наче так. Ясно. Ану, тікай. А також улюблена його робота – це капелюшник за ліси в країні чудес. А зрештою, кому як зручніше. Я чекаю. Із селебриті до профі можна віднести і Олю Сумську, яка із найвідомішого продублювала Саллі із тачок. Злили ми твій бензин, поки ти кимарив. Дядях! Ау-ау-ау-ау! Та Маліфісенту із Маліфісенти. Принцеса все-таки зможе звільнитися від чарів завдяки поцілунку любові. Якщо вона щира. Ми вже поговорили про доволі велику кількість акторів, але їх ще капець як багато. І я вирішив показати вам максимальну кількість людей у цьому випуску. Але щоб не затягувати ролик на годину, я зараз не буду вже розповідати детально про кожного актора, а просто розповім, кого ці люди озвучили і як вони зрештою виглядають. Це найцікавіше. Ірина Дорошенко. В попередньому випуску я говорив, що Сімпсонів озвучило четверо людей, але не назвав четверту. То ось, це саме Ірина Дорошенко розкішно продублювала Марч та Лізу Сімпсон. Це я тобі допоможу. Ходімо на північ на волю. Це ж мій син. Мілгауза. Марч? Я не бачу без окулярів! Паті і Сельму Був'є та Едну Крапабель. І у інших мультах вона озвучила капітанку Шантель Дюбуа з третього Мадагаскару. Відрень! Який? То Валялі! Нівосій, мотікать! Валя, жираф на 180 градусів. І Талу із нещодавньої Моанни. Росла одна острів'янка. Завжди собі на умі. Додам, що пані Ірина – актриса театру Франка. Мазур Василь. Цей фактурний дядько озвучує доволі подібних на нього героїв, таких як Одін з трилогії про Тора. Тор Одінсон, спадкоємець, мій первородний. Гагрід з Гаррі Поттера. Колись я привіз тебе сюди, і ти вміщався на моїй долоні. Тож буде файно, якщо я тебе й заберу. Глойн з Гоббіта та Чорна Борода з четвертої частини Піратів. Знаєте, я трохи спантеличений. Я дрімав мирно. Аж раптом я почув на палубі жахливий галас. Валерій Легін. Він насправді дуже досвідчений та впізнаваний актор дубляжу. Для мене особисто це один із голосів дитинства, коли я всідався дивитися мультик «Злюки Бобри». Який я вправний хлопець, який я вправний хлопець, очі не відірвати. Чудово, ну хто ще вміє так розгортати подарунки до дня народження? Норбі, з останнього разу минув вже цілий рік. Без практики я міг би забути, як це робиться. Або ж улюблені пригоди Джекі Чана, де пан Валерій озвучив майже усіх чоловічих героїв. Ну, поради мене. Ми пом'яли Чана. Добряче. Сьогодні на рингу зустрінуться двоє титанів. Так і є. Вибач, але це місце таємниця. Або той же Губка Боб в озвучці нового каналу. Хова на насі під воднім живе. Губко, прямо путні штани. Хто жовтий дірчастий рано встає? Ну і ще у багатьох мультах він засвітився голосом героїв другого плану. В сучасних франшизах від Marvel та DC він також замішаний, озвучивши степового вовка з Ліги Справедливості. Не смій торкатися матері! Вона сила! А сила – єдиний закон! Та Йонду із Вартових Галактик. Ти боїшся, бо ти кволий! Ось де! Тут! Ось тут! Юрій Ребрик. Голос пана Юрія мені відомий по супергеройським блокбастерам, таким як новий Бетмен від Бена Афлека. Цей покидьок почав війну за нас 2 роки тому. Клінт Бартон. Цілі роздивилась? Круто. Тоді влучити буде нескладно. Росомаха. Приїхав на виклик.
Дівчинки не було, лише жінка. А також голос загадкового Дракули з «Монстри на канікулах 2». Ну, звісно, Мейві. Кілок мені в серце і срібну кулю в лоба. Богдан Бенюк, цей відомий актор, був помічений у дубляжі улюбленця дітей 2000-х років Шрека в озвученні від нового каналу. Коробка жирних личинок, запашна тхоряча свічка. Що це? Купони! Для чого? Знижка на масаж. Безкоштовний цілунок. Отоваримо. Ця озвучка багатьом запала в душу. А також він дублював Лоракса. Ей, зупинись негайно! Зупинись! Ти хочеш забити цю лісову невинну істоту? Анатолій Зіновенко. Пан Анатолій таке відчуття озвучив все, що можна на світі. Ось просто гортаємо його сторінку у Вікіпедії. У його арсеналі море багатоголосого або двоголосого телевізійного озвучення, коли він просто всіх підряд перекладає. Тому почути ви його могли або по 1+1, або CTV, або зрештою НТН. А якогось його персонажа із кіно важко було обрати. Та все ж ви могли його чути лордом Фаркрафтом. Любить дзеркало? Скажи, чи в мене найкраще королівство? Покажи. Комісаром Гордоном. Краще забирайтеся з цього острова, доки вони не підняли міст. Та багатьма іншими персонажами із серіалу «Пінгвіни Мадагаскару». Смачна і поживна рибка змусить тебе збадьоритися зранку. Просто спробуй, королю. Командоре Джуліане, може тобі сподобається? А також він озвучив короля Джуліана в мультику «Мадагаскар 2». Гей! Сюрприз вилки! Гляньте, я дама. Кого з вас я приваблюю? Ну і також, хто грав в «Метро The Last Light», також упізнає цей голос. Він там озвучив аж 4 героїв. Чеславе, розмова до тебе. А що це у нас? Черговий ворог революції. Ну і ще я знайшов Руслана і Людмила українською мовою у його виконанні. Посилання залишу в описі, якщо захочете послухати. Край лукомор'я, дуб зелений. Ланцюг на ньому золотий. Щодень круг дуба, кіт учений, ступає, наче вартовий. Андрій Федінчик. Він зазвичай озвучує молодших героїв у кіно, бо сам трішки молодший від всієї когорти названих акторів. З останнього, де ви могли чути Андрія, це скандальний Брюс Лі з «Одного разу в Голлівуді». Стоїш перед суперником і готовий його знищити. Хва! Проте не можна. Молодий Хан Соло. Чубака? Ну, чувак, щось коротше давай, я ще язика не ламав. Юго з фільму «Аліта. Бойовий ангел». Ну, я побіг. Занесу плату пізніше. Я сервопривід лагоджу. Може, ще зустрінемось? А також стара добра реклама. Коли закриваються двері, відкриваються вікна. А в них усе як раніше. Нова зручна форма для твого природного відновлення. Ярослав Чорненький. Це той самий капітан, якому всі кричать: «Так, так, капітане!» «Хто живе в ананасі на дні?» «Губка Боб, квадратні штани!» «Шпаристий, жовтий, куди не зерни!» А також пан Ярослав озвучив у цьому мультику Патріка. «Ні, ні, навіть не думай! Ти можеш, у тебе все вийде!» Сквідварда. «Пане Крабс, доки не пізно, я маю вас попередити!» Юджина Крабса. «Ні, ти відчуваєш цей запах? Такий запах кепсько тхне!» «Так смердять анчоуси». Планктона. «Схоже, мій жарт був не досить вдалим». Та майже усіх, крім Губки Боба і жіночих героїв. І все це було на легендарному QTV. Наталія Романько. Неочікувано, але Наталія Романько озвучила Наташу Романов із «Месників». «Слухай, якщо ти запропонуєш мені шукати позитив, то я свій бутерброд зараз пожбурю тобі у мармизу». Також її візаві із DC диво жінку. «Люди такі, як ти кажеш, проте здатні на добро». І вона теж голос турецьких серіалів. Я, правда, не розібрав яких, але хто розуміється, то заходьте в її інстаграм і там дивіться цілу купу цих сторі з озвученням. «Людина, із якої ти знущаєшся, мій чоловік! Фатіх Шекерджізаде!
І його сім'я з біса багата. Проте ймовірні причини викрадення та ворожості між Джингізом Йылдызом і Зейнеп Гюнеш не розголошуються. Також вона бере в Ютубі інтерв'ю в інших акторів дубляжу. І вкупі до того всього працює на радіо «Максимум» Юрій Гребельник. Його 73% українців знають за серіалом «Слуга народу». Це НАБУ, прокуратура і суд. А решта – за дубляжем голівудських кіногероїв. Зокрема, Альфреда з DC. Ідіть нагору та спілкуйтесь. Може, якась леді з Метрополіса вас окрутить. Та доктора Хауса на СТБ. Твоя бабуся сексі. Микола Карцев. Пан Микола дійсно був легендою українського дублювання, адже озвучив Бендера із «Футурами». Ні, я на дієті. Намагаюся жерти максимум поживного і корисного бухла. Хімічна енергія заряджає мене на весь день. А сигари навіщо? Це для крутизни. Багато хто полюбив цей серіал саме через самобутній голос цього робота. Також він займався дубляжем в «Чіпі Дейлі». Ану, посміхайтесь. Ну, прошу до нас. Це піратський корабель, а ми пірати. В історії іграшок. Народ, я Вуді. Вітаю, вітаю, вітаю. Ага. І, звісно, озвучив Дока із «Назад у майбутнє». Марті, приїзд? Так. Ось мій останній експеримент. Я чекав на нього все життя. Микола Козій. Цей дядько працює в дубляжі ще з далекої озвучки Альфа. Альф у ролях Макс Райт. А що ви таке дивитесь? Ви не проти, якщо і ми подивимось? Okay. Навіщо тобі бритись? Він такий справжній олдфах озвучки. Зараз переконаєтесь. Ось лише декілька прикладів його роботи. My Fair Lady. Елементарна фонетика, наука про вимову. Це мій фах і хобі. Неологізм. Кокнути когось означає вбити. Король говорить. Всі ці 25 років, що були насичені як гіркими, так і радісними подіями. Династія. Мені сказали, що ви хочете поговорити зі мною. Офіціанте, будь ласка, маленьку порцію пива. Отже, місіс Колбі, про що ви хочете поговорити? Титанік. То останні 4 котли ви ще не запустили? Не бачу потреби. Швидкість більше, ніж задовільна. Джентльмени, для мене було честю грати сьогодні з вами. Та багато, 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 багато інших робіт. Ну і хотів додати, що у попередньому ролику мені часто закидали про те, що де я взяв інформацію про те, що український дубляж визнають найкращим в світі. Ну, я відповідаю. Цю інформацію я взяв із інтерв'ю акторів дубляжу. Тому зараз вам представляю нарізку їхніх відповідей про це. Тому що я дублював декілька фільмів і спілкувався, знаєш, така інсайдерська інформація, тому що напряму працюють люди з Голлівудом, само собою, там все затверджують, там обираються голоси, представництві, всі діла. І виходить, що в них є своя шкала, рейтинг, типу, найкращі дубляжі і найгірші. Найкращі вони там, в Лос-Анджелесі, вважають український, угорський чомусь, а найгірші французький і російський. Тут я Дисней робила пару разів компетишн, навіть по чувому світі, і ми як не перші, то завжди другі були, скажімо, зі своїми фільмами з дубляжа. Тепер, після того, як ви це побачили, ви спокійно можете розповідати друзям, який у нас розкішний дубляж. І хотів сказати, що ці люди не є супергероями. Вони не народилися акторами дубляжу, вони ними стали. І вони такі самі, як ми з вами. Тому, якщо хтось із вас прагне стати актором дубляжу, це можливо. Просто шукайте, стукайте і вам відкриють. Все реально. Мрійте і здійснюйте свої мрії. А якщо ви хочете допомогти здійснити мою мрію, а це робити відео на YouTube і більше ніде не працювати, а також просувати україномовний контент в YouTube і робити його більше, більше, більше і якісніше, тоді ви можете підписатися на мене на Патреоні, що я дуже буду просити вас зробити, тому що це дуже важливо для просування і розвитку мого каналу. На цьому все. Дякую всім за увагу. Чекайте наступних зборів «Загону кіноманів». Па-па. І, до речі, користуючись цією нагодою, я б хотів ще ось таке сказати. Панове, бережіть і плекайте мову, нашу українську мову. Чому? Дивіться, якщо б свого часу не відстояли український дубляж, пам'ятаєте, був період, старші пам'ятають, коли не було українського дубляжу. І уявляєте, якби тоді його не відстояли, про що б ми зараз з вами говорили? Не було б предмету розмови. Мова в цій сфері застосовується дуже широко. Це ціла сфера, яка дає роботу людям. Книгодрукування,
рекламний ринок. Крім того, виготовлення контенту цифрового, комп'ютерні ігри – це величезний ринок, і процес адаптації з часом буде проходити в Україні. Той же Netflix. Я сподіваюся, свого часу ми зможемо дивитися фільми українською мовою, офіційно і легально зроблені українською мовою. Тому бережіть мову і до зустрічі в театрах, кінотеатрах, перед екранами найрізноманітніших гаджетів. Всього вам найкращого.